Друга частина – це образи. Образи я вам вже показала, і де можна пошукати, і як вони виглядають, і чому вони привертають мою увагу. Але от ви знаєте, я насправді спочатку почала читати, а потім повернулася до ілюстрацій на ескізів, які зробила Алла Горська на ту чи іншу персонажку. І вже співвідносила цих героїнь з тим, як їх бачила Алла Горська. Ну от, наприклад, ваші ставки, хто це? Хто це? Онисонька, Пистонька, Хростонька, Христонька? Ваші версії. Ваші версії пишіть, я вам потім скажу, яка, на мою думку, це героїня. Хто це? Може це матір сімейства? Може це Ївга? А якщо говорити про ескізи Алли Горської, то ми на деяких з ескізів можемо побачити, хто це. Образи підписані. Це, наприклад, П'єр. Очевидно. А це П'єр і Охтисонька. І тут я хочу, щоб ви звернули увагу взагалі на деталі. На деталі, що частково тут, ну, на П'єрі, навіть от на цій фотографії навіть краще видно, що частково тут колаж, частково тут рисунок, частково тут якісь там ще вклеєні штучки. Більше того, зверніть увагу, наскільки цікаво Алла Горська вмотувала і ці українські такі мотиви, ну, саме в Ївгу, тому що вона ж, типу, село представляє собою у цьому герої. І Алла Горська малювала своїх героїв, ну, досить такі гротескно. От Христонька, Христонька та, яка взяла обід мовчання, поки більшовики не зникнуть, і цей обід порушила. І саме її ми можемо звинувачувати у тому, що більшовики залишилися на наших землях настільки надовго, бо треба було мовчати, поки вони не підуть. І от всі ці персонажі, вони досить такі, ну, гротескні. Вони такі супер яскраві. Дуже експериментувала Алла Горська з цими образами, але, звичайно, це не просто так, тому що, по-перше, Алла Горська експериментувала із тими візуальними образами, з якими вона була знайома, а по-друге, вона також спиралася на роботи Анатолія Петрицького. І тут я зацитую абзац, який я не пам'ятаю, звідки скопіювала, але, зокрема, Горська перемальовувала копії ескізів Петрицького до вистави «Вій» 1925 року. Вона не хотіла скопіювати, але вона використовувала перемальовування костюмів Петрицького для того, щоб розвивати свій стиль. Це були такі собі навчальні студії для неї, і вони дійсно відрізняються. І також ви можете побачити ці роботи на виставці в Українському домі. Обов'язково сходіть. Але, знову ж таки, якщо подивитися на роботи з образами для цього прекрасного спектаклю, то ви можете побачити, що дуже цікаво Алла Горська інтерпретувала образи тих дівчат, які описані у спектаклі. Тому що це, наприклад, Онисонька. А це, за моїм там розрахунком, це Пистонька і Хростонька. Тому що Христонька відрізнялася хрестами. І ви бачите, тут теж і колажі, і малюнки, багато чого з'єднано. А ось це Настонька. І бачите, я з Настонькою не схожа, але я теж хотіла якийсь геометричний малюнок вам сьогодні додати до кадру, щоб це теж нагадувало весь той фейерверк, який ви бачите у п'єсі. І чому я вирішила, що це Настонька, і чому я вирішила, що це Онисонька повненька, ви пам'ятаєте, Онисонька повненька, а це у нас Охтисонька, Охтисонька та, яка найгарніша, за якою впадав, власне, цей П'єр, і ви бачите тут навіть підпис, що це Охтисонька. Я взяла це все з загальної картини. І як ви бачите, на загальній картині ми бачимо Ївгу, потім ми бачимо Секлету, потім ми бачимо, ну, власне, Магуску, потім ми по черзі бачимо всіх дочок. І мені здається, що таки по черзі, тому що Христонька там стоїть якраз на тому місці, де Христонька. І от зачитую, Устонька. Перша – Настонька, Христонька, Хростонька. О, ні. Хри... От.
все зіпсувалося. Я така, у мене є теорія, але вона не працює, тому що у нас устонька, настонька, пистонька, христонька, хростонька, онисонька, охтисонька. Але якщо, в принципі, за описом перша, як тараня, суха і висока, і це збігається, потім далі настонька, мені здається, має по порядку бути, христоньку виставили якось окремо, а пистоньку і хростоньку зробили схожими. Не знаю, не знаю, тому що охтисонька і онисонька теж відмінні одна від одної. Тому мені здається, що просто христоньку виставили, а пистонька і хростонька такі схожі. Хоча дивовижно чому. А онисонька товстенька, а охтисонька красивенька. І ось ви подивіться на весь цей набір образів, який яскравий, який він, як він привертає увагу. І насправді тут мені зараз захотілося зробити один швидкий гугл. Зараз я зроблю цей швидкий гугл. Секунду. Я просто, ви знаєте, оці ось образи, зараз я не згадаю, згадаю. Мені здається, що щось подібне я бачила в совєтському мультикі, і я зараз дивлюся, я принаймні бачу цей останній образ, да? Мені здавалося, що я бачила це в совєтському мультикі «Кот в сапогах», і це 68-й рік, а у Алли Горської ці ескізи були зроблені раніше. Ну, то таке. От. Онисенька повненька. Маргаритка, яка рухає закопана. До Маргаритки ми перейдемо, і насправді от Маргаритка якраз є тим образом, через який Микола Куліш підкреслює прощання з тією реальністю, в якій жили герої. І зрештою все закінчується. Тепер ідемо далі. Що ж відбувається далі? Я вчергове вам закликаю сходити обов'язково, подивитися на виставці вживу, на ці декорації, на ці образи. Мабуть, ви коли їх побачите вживу, ви зрозумієте, чому вони настільки активно зразу привернули мою увагу і чому мені захотілося прочитати цю комедію, для того, щоб зрозуміти, що це за герої і наскільки точно їх передала Алла Горська. З одного боку, я зовсім їх не таким уявляла, коли починала читати, а з іншого боку, мене заворожила та робота, яку я побачила. Робота над тими персонажами, які могли б бути на сцені. Але коли я ще гуглила якусь інформацію стосовно роботи над цими ескізами, я побачила таке висловлювання від Алли Горської, яке було винесено в заголовок «Вперше присутня на власному похороні». Сказала вона, коли п'єсу Гуска не випустили, не дали ставити, коли її зняли з постановки. І це була не перша п'єса і не остання п'єса, яку зняли з постановки, після того, як Алла Горська працювала над образами, там ще була «Правда і кривда». Ну, і я гадаю, що насправді це не єдина і не, ну, одна з багатьох відмов в Радянському Союзі, яка супроводжувала роботу Алли Горської. Але мені лячно було читати слова про те, що Алла Горська відчувала себе ніби присутньою на власному похороні. І мені хочеться дати продовження життя цим образом, зокрема цим ефіром. Тому що чим більше ми будемо знати про не тільки про літературні твори, а і про історію, яка їх оточує після того, як вони були написані, історію для тих руками тих українців, які хотіли дати заглушеному голосу бути почутим через яскраві образи, через цікаву непересічну роботу. Це все заглушувалося. І ми повинні усвідомлювати, скільки всього ми втратили, скільки всього не було зроблено, скільки постановок не побачили світ, скільки текстів було втрачено, скільки ескізів було переведено намарно.
Розглядаючи, ну, от навіть такий один приклад. Це всього лиш одна комедія. Всього лиш. Ха-ха-ха. Одна комедія написана в 25-му році, в 1925-му. Це навіть не в 30-х роках Куліш її писав. Але за настроєм він уже усвідомлював, що це страшна переміна. Страшна переміна відбувається і, в принципі, долю, яку він намалював, спочатку такими комічними мазками, а потім дуже трагічними наприкінці п'єси, вона, в принципі, знайшла своє підтвердження як у житті самого Миколи Куліша, так і у житті цілої нашої країни. І я гадаю, що не зле цікавитися тим, що відбувалося, і віднаходити своє.